5 років за крадіжку 115 мільйонів рублів отримав колишній гендиректор Кримської залізниці. Таку махінацію Геннадій Фролов зробив під час реконструкції платформи на Мекензеєвих горах. В період відновлення турбуватися щодо розроблення дозволу на будівництво, проєктно-кошторисних документів та інших папірців екс-голова не став. Тому, не чекаючи експертизи, наказав робітникам розпочинати роботи. Проте здати об'єкт вчасно не змогли. В силу цього компанія втратила понад 100 мільйонів. А все, що встигли спорудити, піде під знесення. Крім того, на свої хотілки Фролов ще витратив $500 000, а повідомляв, що ці кошти підуть нібито на відрядження до Москви та Ярославля. Верховний суд засудив Фролова до 5 років ув'язнення та 2 місяців загального режиму. А розтрачені кошти йому доведеться відшкодувати. Окупанти затримали псевдодобровольця, який нібито належав до кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. В окупованій росіянами Херсонщині силовики вдерлися до оселі чоловіка, щоб той записав відеопризнання. На ньому літній чоловік розповідає, що буцімто в батальйоні він перебував впродовж 2016 року, а задача його була транспортувати членів так званого окупантами незаконного збройного формування. В течение 2016 года являлся участником батальона Ислямова, осуществлял перевозку членов вооруженного формирования от мест проживания до блокпостов батальона, расположенных вблизи границ России. Свою вину признаю. Проте командир 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана Ленур Ислямов його участь у складі добровольців заперечує. Внимательно посмотрел видео. Официально заявляю, этого человека ни на блокаде, ни в гражданском формировании АСКР, ни тем более в батальоне Номана Челебиджихана никогда не было. Поэтому это все, на самом деле, как бы ФСБ, их ИПСО, их фактически залякивание людей, их запугивание людей, которые оказались так в их руках каким-то образом. Нас они уже не запугают, мы с оружием в руках идем в Крым. Конец связи. Наразі проти чоловіка порушено кримінальну справу. Херсонцю загрожує до 15 років позбавлення волі. Морські та повітряні дрони СБУ уразили базу берегової охорони окупантів на озері Донузлав у Криму. З посиланням на свої джерела про це повідомляє Суспільне. Як зазначається, минулої ночі військово-морські сили РФ проводили навчання із захисту акваторії озера Донузлав. Завдяки українським дронам ці навчання стали безуспішними, бо росіяни не змогли захистити навіть свою базу. А в результаті комбінованої атаки морських і повітряних безпілотників по базі окупантів були уражені і виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів та техніки, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції ворога. Джерело Суспільного підкреслює, що це ще одне нагадування ворогові, що український Крим перетворюється для росіян на пастку, в якій їх систематично знищуватимуть.